Гарячий першотравень. Понад сотню людей затримали правоохоронці по всій Росії на демонстраціях до Дня праці. Більше половини у Петербурзі, де молодь вимагала чесних виборів губернатора. Росгвардія розігнала колону демонстрантів. Близько 60 людей запроторили до райвідділків. В Махачкалі, Новгороді та Курську поліція перешкодила молодіжній ході монстрації, нібито через загрозу теракту. Згодом силовики більшість затриманих відпустили. Полиция, позор! Полиция, позор! Уважаемые граждане, публичное мероприятие закончено. Просьба свернуть средства наглядной агитации. Неспокійно минув День праці і у Франції. 330 демонстрантів затримано, з них більше 200 опинилися під вартою. Внаслідок сутичок травми отримали майже 40 людей. 1,5 десятка з них – силовики. Поліція застосувала проти натовпу так званих жовтих жилетів сльозогінний газ. В районі центрального залізничного вокзалу Парижа ситуація мало не вийшла з-під контролю. Молодики в каптурах із масками на обличчях змішалися з лавами профспілкових активістів, вигукували силовикам образливі гасла та кидалися камінням. Самі ж жовті жилети вийшли на першотравневу демонстрацію, аби знову висловити свою незгоду з економічною політикою президента Макрона.